Лібертаріанство походить від латинського слова «libertas» – «свобода». Звучить красиво і благородно. Але за що насправді виступають лібертаріанці? Головний постулат лібертаріанців – це заперечення будь-яких обмежень особистості, забезпечення недоторканності людини та невтручання у її справи. На практиці ідеї лібертаріанців втілюються досить химерно. Наприклад, лібертаріанці виступають за обмеження чи навіть повну відміну держави як такої. Податки вони хочуть або скасувати взагалі, або суттєво скоротити. Але не поспішайте радіти і бігти голосувати за прихильників лібертаріанства, бо питанням соціального та пенсійного забезпечення громадян держава теж не займається. Цим мають займатись приватні структури, як і питаннями внутрішньої та зовнішньої безпеки. Приватна армія, приватні охоронні структури, приватна безпека. Зовнішня агресія? Ні, не чули. Тобто зводиться все до принципу «ви нічого не винні державі, але й держава нічого не винна вам». Скидається на анархізм? Саме так. В 19 столітті термін «лібертаріанство» часто застосовували як синонім до анархізму. Ідемо далі. Лібертаріанці за вільний ринок зброї. Вони вважають, що зброю можна вільно продавати та купувати. Тобто вислів «мірятись стволами» може набути цілком практичного втілення. Що стосується особистих свобод. Лібертаріанці вважають, що не можна забороняти будь-що, якщо це не несе прямої загрози життю, здоров'ю чи свободі інших. Наприклад, лібертаріанці виступають за легалізацію проституції та наркотиків, бо це, мовляв, особисте рішення кожного, і шкодить це тільки конкретній людині. Але при тому ніяк не регулюватиметься відповідальність, наприклад, за зараження венеричними захворюваннями чи дії під впливом наркотиків. Крім того, лібертаріанці не заперечують проти рабства, якщо це добровільне рабство. Про такі дрібниці, як евтаназія, я вже мовчу. Словом, все, що бажаєте. Я не кажу про те, що питання, наприклад, проституції чи евтаназії мають бути під цілковитою забороною. Про це щонайменше можна дискутувати. У будь-якому разі такі складні питання мають регулюватися державою. Але в такому разі це суперечить поглядам лібертаріанців. І ще одна родзинка до тортика. Ця політична течія виступає за скасування вікових обмежень на секс, якщо він відбувається за взаємної згоди. І те, що партнером можна маніпулювати заради отримання цієї самої згоди, ніяк не враховує. Ви можете сказати, так це ж легалізація педофілії, і будете праві. Звісно, у лібертаріанців чимало і цілком розумних і раціональних ідей та переконань. Чимало їх програмних принципів вже давно втілені в американській та європейських демократіях. Але ті, хто зараз в Україні агітує за красиве і незрозуміле слово «лібертаріанство», воліють не казати всієї правди. Можливо, вони й не поділяють найрадикальніших поглядів адептів цієї політичної течії. В такому разі не треба кривлятись і видавати себе за того, ким ти не є.